Христос геньєте, харастон козмо, харастон козмо, стапа лікаря. Христос народився на радость людям, на радость людям, став чоловіком, став чоловіком, аньолам діва, аньолам діва, яни співають, яни співають, Бога уславляють, Бога уславляють, Христа вітають. У полі пастушки кладуть поклони, кладуть поклони Христу немовляті, Христу немовляті, дари приносять, дари приносять волхви з усходу. І ми так само Христа вітаєм, Христа вітаєм, Бога прославляєм.